і засвідчення. Нас за грудень не виплатили робітникам, не виплатили керівництву. А за січень не виплатили ні робітникам, ні керівництву. Чому ця заборгованість виникла? Ну, по-перше, наше підприємство, воно експортно орієнтоване. І робимо ми обладнання, яке має великий цикл виробництва, тобто длительний. Ми заключаємо контракти ще 18-го року, а поставляємо його в 20-му році. На жаль, що трапилося? З однієї сторони, це добре, що гривня укріпилася, а з іншої сторони, нам як експортно-орієнтованому підприємству це вдарило. Ми не дополучили коштів близько 20%. Закладувалися одні ціни, вважалися в гривні, отримали в гривні зовсім другі кошти.